Понад 200 вінницьких школярів офіційно стали ліцеїстами. Їм вручили залікові книжки, в яких фіксуватимуться здобутки у навчанні. Церемонія посвяти відбулася в театрі Садовського. Вже 26-й рік поспіль 7-й ліцей в такий спосіб поповнює свої лави. Навчатимуться учні у 5 профільних відділеннях. Кожне відділення має свої профільні дисципліни, наприклад, медичні – це хімія, біологія, латинь, економічні – це математика, географія, юридична – історія, право, лінгвістичні – це іноземні мови, комп'ютерний дизайн – це комп'ютерна графіка, українська мова, іноземна мова, тобто є порядок профільних предметів і паспортних предметів. Стати ліцеїстом може не тільки старшокласник 7-го ліцею, а й учні 8-10 класів з інших шкіл і навіть областей. Головне – мати чітке розуміння того, ким хочеш стати у житті. Усім відомо, що після школи перед нами постає доросле життя, і я думаю, що такі заходи від нашого ліцею дають нам можливість прочувствувати себе в ролі когось іншого, зробити перший крок у наше майбутнє. Наприклад, я хочу стати якимось біологом або науковцем в цій області, і наша школа співпрацює з вищими навчальними закладами, і тим самим дає нам змогу реалізувати себе у майбутньому. Так само 20-ліття тому на цій сцені стояв і Святослав Семененко. Сьогодні він вітає нинішніх ліцеїстів, серед яких і його діти. Влучно обрати професію допомогли саме в цьому закладі, адже тут поглиблено вивчають базові дисципліни. Ми коли прийшли після звичайної школи, і в нас почалися ці профільні предмети, та навіть та латинська мова, яку ми ніколи не вивчали, не дивилися, ти просто, ну, це надзвичайно важко. Але проходить місяць, два, три, і ти вже без цього не можеш. Ти настільки входиш в цю колію, що потім воно якось вже само по собі йде. Я ж кажу, а потім ти проходиш в університет, а ти все це знаєш. Тобі це реально все дали. Серед випускників 7-го ліцею – проректор медунівера, декани потужних українських вишів, прокурор Одещини, перший заступник нової національної поліції та начальник Вінницької. Олена Гухо, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».